Пане господарю, дозвольте колядувати, щось вам розказати. На столі потанцювати, пампушки понадкушувати, за п'ятки полоскотати, за душу вхопити, дива різдвяні показати. Дозвольте колядувати! Хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Чорте, ти чому мої слова говориш? А яка різниця, чорт, ангел? Я буду тримати. Хай думки і серця вам єднає всеблага християнська любов. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов. Вифлеємах, в яслах, на сіні народилось Боже дитя. Веселітесь, народ України, привітайте малятко Христа. Нехай буде світло. О, світло! Нарешті можна мобілу зарядити. А то світло від зірки, що сповіщає про народження Христа. Що? Про кого? Та он, ангел, все в коляді розказав. Месія, новий Бог, народився, з небес до нас спустився. То це той, що нам все порішає, правда? А, та тобі хоч би всі ще щось рішали. Сам нічого не хочеш. То я ж нічого, ми вже такого одного маємо. Он що там по ящику казали? Одне зубожіння і криза. А тепер все, проблем нема, правда? Ти хоч крім ящика щось дивишся, чи тільки от Г плюс Г? Та там людей вбивають, б'ють і ні за що сажають за грати. Та я ж нічого не кажу. То по тому каналу Г плюс Г казали, що то все вбивці, вандали і ті радикали. Вони якісь підозрілі бородки вирощують і ще не на балконі складають. А ти тільки б тому вірив. Все. Ну то чекай, ну то все чим пахне горілим. А ми ж нічого, ми народ простий, просто хочемо, щоб мір був, правда? А якою ціною? Та то вже таке. Щось сказали про Месію? Про мене? А, радикал. Ти радикал? Я свої шини на шипшину віддаю. Правильно, радикалів мені не треба. І взагалі, всіх надто сміливих і розумних арештувати. Міністр, це як його, чорт. Значить, арештувати всіх в СІЗО. А як будуть питати, скажеш, терористи. Міністр був зайнятий, прислав мене. Він цей, гральні автомати свої закриває. Треба рік закрити. Ну, значить, ти теж згодишся. Значить, слухай. І записуй. Запускаємо між людей темряву. Темряву. Бруд, шум. Хай нічого не знають. Лиш кліпають і плескають. Запускаємо базар. Базар запускаємо. Базар. Зробимо з них затурканих, темних. А потім в тому балагані. Дітей вбивайте. Ну, не всіх. Хлопчиків. До року. І всіх, хто їх захищає. Хай від того Месії не залишить цей мокрого місця. Слухайся. Прийняли за плату.
ніщо не спинить світла, що в душі. Ні печаль, ні морок, ні сум. Сини наші загинули за світло волі. Ваші сини загинули за впертість і недалекоглядність. Я казав, могли б домовитись десь посередині. Так не захотіли. Та й взагалі, вас так легко обманути, так легко вами маніпулювати. Просто засіяти в ваші серця сумнів, зневіру і розбрат. І взагалі, я буду жити вічно, бо я вмію домовлятись. І в мене всі інструменти. Не всі, Іроде. А вічно жити може тільки Бог. А ти як підлий тарган, який вилазить на волю, щоб чимось поживитись. Це ти мені так погрожуєш? Ні. Я хочу забрати тебе до пекла. У нас добре освітлення і асфальтовані дороги. А також тепло, як в Омані. Ну що ж. Я піду. Але все одно передам свою корону. Тож краще не стане. Вони всі такі, як і я. Залишив свій брудний дух, тварина. А світ? Вертеп. Кажу я з гіркотою. Цей світ вертеп. І, мабуть, що не важче в ньому залишатися собою. Від перших днів своїх і до останніх не бути ні актором, ні суфлером, ні лялькою на пальчиках у блудних. Але ж собою. Кожної години, а лиш собою кожної хвилини з лицем одвертим твердо йти на кін. А сьогодні побажаю вам миру в цій хаті, щоб всі були здорові і багаті, щоб мали файну волю і надіялись на ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе. Христос ся рождає! Сина Марія, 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 веселая нам новина породила Діва сина Марія, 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 зійшов до нас високости, щоби нас тут усіх спасти. Веселая нам новина породила Діва сина Марія, Марія. Бабко, а ти живийка наша козака. Розумашка. А? І красунька. Тож не дурно ми її на різні курси віддали. Вона в нас ходить так от. На курси макраме, на курси баріста і на курси того діджиталізатора. Та. Не дурно ми їй на то всі гроші повіддавали. Ну, бабо, так. Дідо, знайомтеся, це мій новий хлопець. О боже, то що за чорт? Ава! В Тіндері познайомилась. Так він ж москаль. І какая разниця? Ой, божечки. Короче, мені какая разниця сказав, що два рога зараз не в моді. І я тепер юнікорн. Хто? Єдиноріг. Ой-ой-ой-ой-ой. Бабко, то зараз забороняти не може. Дитина так все самовиражає. А то ще за психотерапевта прийдеться платити. Він їй все дозволяє. Може, якби ти був суворіший, то вона б не привела додому того...
чортяку, га? Сорян, мені пейбл на ваші суперечки. Я тут на одному гезерінгу в коворкінгу знайшла мачик-прошку. Мачик-прошку, який мачиться з моїм останнім айфоном. Там камера має такі смарт-фільтри, якими можна робити круті фотки для інсти з вейпом. А ще знаєте, що для тілеги тепер можна самим стікери робити? А ви бачили, що я залила на тік-ток? Та я тепер зірка, мені тепер будуть гроші на моно капати, і в мене вже взагалі там стільки котиків. Бабко, ти щось зрозуміла? Ні. Нічого не розумію, то якісь такі мудрі слова, певно, буде академіком. Кізонько, моя Люба, а ти можеш на тій своїй штуці нам за комуналку заплатити? А ще за воду треба подати. А мені, знаєш, що треба поміняти на Фейсбуці пароль, бо я щось не можу зайти на той свій сторіс. Ме. Треба скайп, бо цьотка з Італії має дзвонити на Різдво. А знаєш, о той пілісос китайський, що ти привезла минулого тижня, то він там щось по-китайськи говорить, нічого не розумію. Подивись до нього. Мені на телефоні треба, щоб я Г+Г мігся дивити канал. А мені на той Приват24 поставити, щоб я щось там на Джумі собі замовила. Забагато інформації! Кізонько? Поламалася коза? У вас тут негативна аура, я свалюю до свідос. Люди добрі, та допоможіть, хто чим може, лікаря, хто чим може допомогти? Хоч хтось, може хтось знає, що то робити. О, і хтось там є. Та то ж зразу видно, в неї на стейджі було повно багів, так-сяк заліпили в продакшн. Та коротше, то все треба фіксити. І що? Ну то гроші платіть. 100 Скільки? Баксів я все пофіксую. О, ні, 100 баксів то багато, ні, дякую. Безкоштовний громадський транспорт – це реальність! Їсти пампушки і не поправлятись – це також реальність. Є дві кози – одна тут, а інша… Де? Може хтось щось знає таке, щоб ми розуміли, що робиться, га? Та як ви смієте? Ви зіпсували їй дитинство своєю безвідповідальністю. І, до речі, це не жарт. Зміна клімату – це реально. Лікаря, хтось це розуміє на здоров'ї і не буде підключати проводів ні тік-току до нашої кози. А дивись, прийшла пані Уляна. Пані Уляна, дайте якусь пораду. А ви що, Фейсбук не читали? Понадихували тут хоч сокиру вішай. Просто треба провітрити. І все, вигнати оцих всіх випадкових людей. Зараз ми її полікуємо. Ме! Ого, коза! Ого, сіра! Де ти бувала? Зараз найменше козенятко хочу вам завіншувати. Будьте здорові разом з діточками, нехай смутку та горя не буде між вами, худібка та бджілка нехай виростають. Вогонь, град та хмари ваш дім оминають, нехай добре роде жито, пшениці і всякі збіжжя, і всяка пашниця, Христос ся рождає. Падав сніг на поріг, на борозі слизько, утікайте, москалі, бо Бандера близько. Прилетіла ластівочка, стала собі щебет та пи, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошар, та молочки покотились, а яночки на. Товар, товар, весь
Боже. Хоч не гроші, то палава в тебе, жінка чорно-брава. Хоч не гроші, то палава в тебе, жінка чорно-брава. Щедрих, щедрих, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а ягнички народились. Там безгороші, будеш мати і гроші. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то палава, тебе жінка чорна брала. Хоч не гроші, то палава, тебе жінка чорна брала. Щедрих, щедрих, щедрівочка прилетіла.